Цьогорічний радіодиктант Національної єдності називається «Слідом за пам'яттю». Автор та диктор тексту – український письменник Юрій Андрухович. Запоріжанка Олександра цьогоріч пише радіодиктант вперше. Каже, почала спілкуватися українською мовою нещодавно. Я вперше сьогодні прийшла, аби взяти участь в написанні диктанту. Раніше ніколи. Як такої підготовки в мене не було, але мені подобається один з телеграм-каналів, який робить своєрідні такі тести з українською. Писати буде важко, тому що ми зараз в наш цифрове таке сторіччя, ми більш спілкуємося з допомогою месенджерів. Після написання диктанту Олександра поділилася враженнями. Текст дуже сподобався. На перевірку надсилати не буде, зробить це самостійно на сайті Українського радіо. Цікавий досвід, дуже цікавий. Я побачила, що явно будуть проблеми з розділовими знаками, можливо, орфографія на 90% ще буде ок, але розділові знаки будуть проблематичні, тому що речення дуже складні були. Саме цей момент, що ти пишеш, він теж доволі такий повертає тебе в той стан школи, і взагалі такий текст, що повернув тебе трохи в дитинство. За словами співорганізатора проведення радіодиктанту в Запоріжжі Михайла Пирога, охочих приєднатися в офлайн-форматі було багато, але враховуючи карантинні обмеження, долучилися тільки 12 людей. Важливість неоцінена цього диктанту, тому що це робиться непримусово. Кожен добровільно зі свого власного розсуду, може у себе вдома, в жодному разі якось не соромлячись свого непевного знання української мови, долучитися до цього диктанту і зробити наступний крок на щаблі тих сходинок, які ведуть до кращого знання української мови. Надзвичайна патріотична атмосфера, коли ти всією країною пишеш однією мовою, пишеш один текст. По-перше, перевірити свої знання – це найголовніше. Коли ти пишеш, ти не замислюєшся, легко чи важко. Вже потім, коли ти починаєш читати, аналізувати, чи є в тебе помилки, ти розумієш, на якому етапі розвитку української мови ти зараз знаходишся. Надіслати на перевірку написаний радіодиктант можна поштою або на електронну адресу не пізніше 10 листопада. Також перевірити диктант можна самостійно. Текст з'явиться на сайті Українського радіо 11 листопада об 11:00. Олена Черкун, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.